Приветули, мои китюнечки-китюны. Я на работу иду, вышла, а у нас тут заморозок. 0 градусов. Вся муха там мене уже жде. Покажу вам зараз. Ви подивіться. Чорнобривці в снігу стоять. Все покрилось інієм. І роза в тому числі. Роза в снігу. Ой. Так, коротше говоря, чешем на роботу. Команда в зборі. Прийшли завтракати. Кого нема? Мурчика нема, де він дівся. А так всі на місці. Пар із рота йде. Ой, да. Все, літа наче й не було. Всем привет, подруга. Привет. Поехали? Да, сюда. Сідай. Замуха мені молоко приготовив взяти на роботу. Говорю, хоч би не забудь завтра на роботу молочко взяти. Я з кофем п'ю. Молоко з кофем і з цикорієм. А чекай. Молодець. Не забув. Поїхали. Все, я вже на роботі. Сьогодні у мене предстоїть подгонка всіх моїх робочих хвостів. Чого? Тому що у нас п'єрія вахтовка, у нас прийнято друг другу нічого не оставляти, знаєте, так. Ну, якщо це не касається якихось глобальних вопросів. Ну, треба все подогнати і все передати, щоб було все у нас чіки-бріки. Вот. Погода з утра ви самі бачили, яка була, а зараз я почитала, що ще й, оказується, дожді починаються. Буде дощ. Осінь показує всі свої примхи, весь свій характер. Цього й слідувало, в принципі, ожидати. Все тоді, коротше говоря, до включення. Дин-дин. Я вже додому. Ха-ха. Так, як і предполагалось, іде дощ. Я тут торби беру, щоб, блін, як їх взяти одною рукою. Мені зямка й казав, давай я за тобою приїду, давай я за тобою приїду. А я ж така, куди ваше діло, я сама. Тобі я сама. Ох. Дождик. Трошечки. Такий мелкий-мелкий йде. У мене, звісно, є зонтик, але діло в тому, що в мене руки садять, я ж вам знімаю. І тобто, он, дивіться, торби, прух. Це обогріватель, тому що не топлять же ж, не топили на цій вахті поки ще. Ну, зараз, може, включать отоплення вже на цій вахті, яка заїде. А наша ще ні. Приветствую, з приїздом. От. То я брала з собою дуйчик на роботу, але я ним не користувалась. Нам повезло, що були сонячні діньки, сонечко світило прямо в наш кабінет і було достатньо тепло. А от у Кіріона, вона на першому поверсі сидить, у неї там взагалі дубак дубацюрою, просто капець. Погреб, як ми кажемо. Блін, калюжі, ви подивіться, які калюжі. Шагаю. Видно вам чи ні? Не знаю. Нічого, не розмокну. Дощик іде, звісно, такий, знаєте, мряк. Як мряка. Не дощ, а мряка. Осіння погода. А чи є чарування приятна мені твоя прощальна краса? Люблю я пишне природи увідання. Багрец, багрец і золото одетые леса. Що-то типа того. Ладно, мені так неудобно оце одною рукою нести, а тут ці торби тащить, кіцюньки, тому я виключаюсь. Сьогодні такий коротенький вложик.
Ну, як і всегда, обычно, в принципі. Вот. Все тоді, до следующих відео. Цілую, люблю ваш Целіон. Я перевахтувалась, время буде свободне. Ура, ура, ура. Все буде добре.